Торжественное по поводу Дня местного самоуправления начали с гимна Украины, который звучал сегодня особенно торжественно. Усмехнется доля. Этот праздник объединяет всех случаев в желании сделать наш город, нашу территориальную громаду самодостаточной и способной в полном объеме на месте решать актуальные вопросы сегодняшнего дня. Местное самоуправление в жизни каждого гражданина играет значно большую роль, чем будь-який інший орган державної влади. Є основою для розвитку держави, нашої країни і для відродження, соціально-економічного відродження українських громад. Бо все відбувається в конкретному селі, селищі, місті, об'єднаній територіальній громаді. Економічний розвиток, соціальний, культурний – все відбувається серед людей, всередині територіальних громад, багаточисельних громад України. І в останні роки з децентралізацією влади в Україні громади отримали нові можливості з передачею якомога більших повноважень, підкріплених ресурсами. На превеликий жаль, для нас не завжди ресурси за тими повноваженнями встигають. Нам би хотілося, звісно, щоб вони були якомога більше забезпечувані з тих повноважень. Але держава передає все більше і більше питань для вирішення на місцевий рівень. И, конечно, традиционные награды от верхних эшелонов власти и грамоты от городской администрации. Также без поздравлений от молодежи. Лучшие воспитанники детской школы искусств. Кроме того, на торжественном отметили и представители вооруженных сил Украины. Именно 6 декабря у них праздник. А в заключение с музыкальным поздравлением выступила Ольга Фищук.